Що стосується закупівлі військової амуніції, ви знаєте, моя позиція з самого початку наступна, що це взагалі не робота органів місцевого самоврядування купляти військову амуніцію. Але враховуючи, що така ситуація в країні сталася, що держава не може забезпечити військовослужбовців всім необхідним, безперечно, ми мусимо це робити, тому що не можемо наших земляків залишати без захисту. Відповідно до рішення сесії Чернівецької міської ради, МТК «Калинівський ринок» як єдине джерело на сьогоднішній день, одне з небагатьох джерел, де у міської громади є живі кошти, виділило 500 тисяч гривень на закупівлю захисту, ну і іншої амуніції для військових. Для того, щоб визначити, розуміючи, що це дуже багато сьогодні різних постачальників, хтось привозить БУшне, хтось купує, там, хтось саморобить, хтось... Ну, велика ймовірність того, що можна щось придбати, не те, що треба. Моїм розпорядженням був створений центр допомоги військовослужбовцям, в який війшли і представники громадськості, і чиновники, і депутати, і військові, тобто люди, які професійно мали би в цьому розбиратися. Відповідно, на двох засіданнях центру було виділено кошти і закуплено бронежилети, розгрузки, біноклі, дальномір і також протикумулятивні решітки на БТР-80 для нашої батальйонно-тактичної групи, яка сьогодні служить в Луганську. На засіданні цієї групи було запропоновано варіант купити, придбати ці бронежилети у підприємства спеціалізованого Чернівецького, яке має достатньо довгу історію, яке зголосилося поставити ці бронежилети. Підстав не довіряти цьому підприємству, не довіряти його керівнику, бойовому офіцеру, у цього центру не було. Привезли бронежилети, виникли питання по їх якості. Це питання було розглянуто знову ж таки на засіданні центру, знову ж таки за участю і запрошених представників громадськості. І було прийнято рішення центром відправляти ці бронежилети на схід. Було проведено випробування на полігоні за участю засобів масової інформації, де виявилось, що ці бронежилети не витримують вистріл з ручного кулемета калібром кулі 7,62. Значить, згідно нормативів Міністерства оборони, яке проводило тендер відповідний на бронежилети класу захисту 4 класу, 4 клас має забезпечити захист від кулі автомата Калашникова патрон 5,45 і винтовки СВД 7,62. Ці випробування і тут, і в Бердянську ці бронежилети пройшли. Рішення таке, як мені пояснювали члени комісії під час обговорення, було прийнято тому, що в будь-який момент могли початися бойові дії, і треба було вибирати. Або там наші хлопці взагалі без нічого, і чекає, поки ми там будемо розбиратися, повертати, не повертати, шукати інше. А повірте, на сьогоднішній день купити 65 бронежилетів – це дуже велика проблема. Сертифікованих, ті заводи, які їх виробляють, вони завантажені повністю до кінця року замовленнями Міноборони, прикордонних військ, міліції. Було прийнято рішення відправляти їх туди, там на місці їх ще раз відстрілили з таким же результатом. І, власне кажучи, постачальник пообіцяв замінити, по-перше, пластини і замінити чехли на краще. Але почалася, ну, така бурна інформаційна кампанія. Для того, щоб цих інсинуацій не було, я звернувся в правоохоронні органи, для того, щоб вони провели перевірку і закупівлі, і якості цих бронежилетів. По результатам поінформуємо громадськість.